За легендою, на території Дергачівського полігону сталася ось така пожежа. Зовсім скоро тут мають з'явитися рятувальники та інші служби для того, щоб її загасити і забезпечити порядок на цій території. Рятувальники продовжують гасити пожежу. На місце прибуло кілька підрозділів ДСНС. Повідомляють про кількох постраждалих. Їх вже шпиталізували медики. Великі пориви вітру. Пожежа розповсюдилась на значну площу. Була загроза забруднення атмосферного повітря та розповсюдження на корпуси безпосередньо заводу по переробці відходів. Ще кілька хвилин і пожежникам вдається розправитися з полум'ям. Після того, як ліквідували пожежу, на місце прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські будуть встановлювати всі обставини події. Зараз вони оглядають місце виникнення пожежі. Навчання провели саме на полігоні, бо вже навчені гірким досвідом, каже мер Дергачів. У 2011 році вже було надзвичайна ситуація на Дергачівському полігоні, було возгорання, яке ліквідовувалось майже двоє суток. Окрім рятувальників та поліцейських, навчалися і представники інших служб, зокрема газівники, медики та працівники Держпродспоживслужби. Головна ідея – навчитися злагоджено працювати разом. Тим часом працівники полігону кажуть, на місці завжди чергують пожежники, тому в разі реальної загрози мають змогу загасити невеличке полум'я самотужки. У нас є сформована пожежна дружина, є спеціальне обладнання для неї, і тому на початку це все гасіння, пожежогасіння відбувається засобами муніципальної компанії. У Дергачівській міськраді кажуть, що навчання пройшли вдало і проводити їх треба як мінімум раз на рік. Артем Листопад та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».